врятувати лікарню в місті Сміла. Я хочу звернути сьогодні увагу людей на те, до чого призводить безвідповідальність держави, і хочу закликати всіх депутатів до того, аби ми допомогли повернути підтримку цій лікарні. Шановні українці, в Україні сталася безпрецедентна ганебна ситуація, якою руйнують медичний заклад в місті Сміла Черкаської області. Державне підприємство «Медико-санітарна частина номер 14» протягом 11 місяців з самого початку 2017 року не одержало жодної копійки фінансування. 11 місяців медичні працівники разом з фракцією об'єднання «Самопоміч» багато разів звертались до прем'єр-міністра України, багато разів проводили зустрічі та звернення з виконуючим обов'язки міністра Уляною Супрун для того, щоб держава виконала свій обов'язок і повернула державне фінансування державному медичному закладу. Але, на жаль, весь цей час нічого не відбулось. Всі медико-санітарні частини по всій Україні рішенням уряду були передані до власності і на утримання місцевим бюджетам. І лише цю медико-санітарну частину в місті Сміла міська влада прийняла рішення, яким відмовилась взяти на баланс цей багатопрофільний медичний заклад і, по суті, позбавила його можливості відповідного фінансування з коштів місцевого бюджету. Тож, юридично відповідальність і власність зараз належить державі. І саме уряд, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство фінансів має погасити в 2017 році заборгованість 13,5 мільйонів гривень на, в першу чергу, фонд оплати праці. 160 медичних працівників цього медичного закладу, не дивлячись на те, що цей медичний заклад вже не опалюється, не освітлюється, але вони єдині, хто продовжують боротись за цю лікарню. Адже саме в цей медичний заклад приїжджали, лікувались пацієнти з усієї Черкаської області. І я вважаю, що таке ганебне відношення і ставлення до медичних працівників саме з сторони перших осіб держави ще раз доказує те, що сьогодні в пріоритеті набагато інші питання, ніж ті, які стосуються самого головного – здоров'я і життя громадян нашої держави. Хочу надати слово головному лікарю медико-санітарної частини 14 міської лікарні. Будь ласка. Добрий день. Я обращаюсь ко всім, к руководству нашей страны, ко всем депутатам. У нас сложилась не то чтобы критическая, а у нас сложилась ужасная ситуация. У нас, ну вы можете представить, мы не получаем зарплату. У нас многие работают семьями. Мы, ну, нет сил уже выживать. Многие не могут, многим отключили просто за долги, за коммунальные услуги в домах. Отопление, водопостачание, то есть все коммунальные услуги. Мало того, что у нас отключили облэнерго, свет, но мы продолжаем работать, к нам приходят пациенты. Мы их стараемся обслуживать с помощью генераторов. Но так как финансирования нет, мы обращаемся к добрым людям, которые нам помогают как-то поддерживать. Пожалуйста, помогите нам. Обратите на нас внимание. На сьогоднішній день нас залишилось всього 167 чоловік. Звичайно, нас дуже мало. Це маленька частина нашої держави. Але саме ми, прості українці, є показником рівня життя в нашій державі. Зрозумійте, як ми живемо, і ми звертаємося до керманичів держави. Зверніть на нас, будь ласка, увагу. Нам дуже важко на сьогоднішній день виживати в таких умовах. Невже ви так господарюєте, що принижуєте нас своєю неповагою до нас, на те, що не звертаєте на нас увагу? Тому що ми
працюємо, незважаючи на всі наші тяжкі умови. Будь ласка, подивіться на нас і майте совість врешті-решт. Я просто як людина звертаюся до вас. Як представник одного з членів нашого невеликого, але справедливого і дуже дружнього колективу. Тому що наш заклад – це наш рідний дім. Ми більшу частину життя проводимо в нашому закладі. Будь ласка, подивіться на нас і вийдіть на вулиці, подивіться, як люди живуть. Ми – частина нашої держави. Ми дуже надіємося, що ми все-таки правова держава. Тому що поки йдуть розбірки між Міністерством охорони здоров'я і місцевою владою, просто виявляється, що всім на нас наплювати. Я хочу сказати, що фракція об'єднання «Самопоміч» буде і далі, як ми це робили протягом всього цього року, ми будемо і далі боротися за цей медичний заклад. Ми не дамо можливості його зруйнувати, і ми не залишимо на призволяще 160 сімей трудового медичного колективу цього медичного закладу. І я закликаю уряд, щоб все ж таки припинити цю ганьбу по відношенню до лікарів, до медичних сестер, і негайно вирішити питання фінансування і оплатити 13,5 мільйонів гривень оплатити на медичний заклад і виконати тим самим свій державний обов'язок. Дякуємо за увагу.